Унікальний скіфський меч Акінак у золотому окладі – головний експонат оновленої виставки в Краєзнавчому музеї Кам'янко-Дніпровської. Його знайшли 2 роки тому під час експедиції на курганному комплексі Мамай-гора. Володів ним, кажуть археологи, у давні часи юнак-воїн. Це був зброєносець, ось той обслуговуюча людина. Поруч з цим похованням, яке ми знайшли непошкодженим, знаходилась яма значно більших розмірів, пограбована вщент. Там було знайдено тільки одне вістре стріли. Можна тільки гадати, якому людині, якого ранга вона належала. Зброя датована 7-6 століттям до нашої ери. Саме у цей період скіфи почали активно заселяти територію степів Причорномор'я. Ісследовано 13 археологічних культур. З 5 тисячоліття до нашої ери, тобто 7 тисяч років, до 15 століття нашої ери. 13 археологических культур. То есть можно говорить о том, что жизнь на данном памятнике продолжалась практически беспрерывно. Поряд за Кінаком під час експедиції знайшли і унікальні золоті прикраси. От якщо ви придивитесь на підвізку чоловічу, вона дивовижна тим, що в ній вставлені не дорогоцінне каміння, а миловник. І такий підвіз, він єдиний не тільки в Україні, а й в Європі. Скіфські скарби, які пролежали під землею понад 2500 років, у краєзнавчому музеї Кам'янка-Дніпровського району тепер можна побачити щодня. Музейники запевняють, виставка буде цікавою як дітям, так і дорослим. Пан Василь – один з перших відвідувачів оновленої експозиції, каже, експонатами вражений. Важливо і дуже важливо, щоб люди, які проживають на даній території, пишалися своєю історією, бо вона, коли ми кажемо, без предісторії велика нація – це одне, а коли ми бачимо оці знахідки, це дійсно велика знахідка, великі знахідки, які уходять тисячоліття. Денис Розенков, Нетро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.